Втрати України сягають 100 тисяч військових, Росії – 5900. Спецоперація йде за планом. Саме тому ми оголошуємо мобілізацію, щоб набрати 300 тисяч резервістів. Ви думали, вас вже не здивують. Судячи з цих заяв, для Путіна і Шойгу немає нічого неможливого. Одночасно з цим в топі пошукових запитів у російському Google вийшли фрази, як виїхати з країни та отримати відстрочку від служби. Вочевидь, вище керівництво Мордору забуло, що пересічні росіяни звикли воювати та підтримують твою імперію виключно по телевізору, а не на полі бою. В російських пабліках уся вата вже активно обговорює, куди сховати своїх близьких призовного віку. Всі, хто голосував за владу вбивць, тепер самі бояться опинитися в окопах на нікому не потрібній війні. Сподіваємося, що чергова порція маразму від бункерного диктатора спонукає західних партнерів до збільшення військової та матеріальної підтримки України, пише на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook народний депутат України Валерій Лунченко.